Я думаю, що поки що ми починаємо вітатися, і дітки потихеньку до нас ще приєднуються. Тож, всім-всім доброго вечора. Дуже рада, що ви тут разом із нами, і ми з вами сьогодні разом трошки пофантазуємо. Ну, я думаю, що це дуже гарна ідея, так як у нас таке літо в розгарі, стільки буйних різних фарб красивих, щоб не фантазувати, не помалювати, ну і трошечки виконати деякі завдання. Сьогодні ми будемо робити завдання і на розвиток уваги, перевіримо, які ви уважні. Ну і фантазування, звичайно ж, також на розвиток уяви. Тому, дітки, давайте домовимось, будете відповідати, ну і ми будемо дивитись, ручку так гарненько піднімаєте і будете розповідати нам. Ми з вами фантазуємо, тому якщо у вас якісь з'явилися ідеї, міркування, давайте ми можемо з вами ділитися. Так, це хтось підняв ручку? Каріна, щось Каріна, хочеш? Каріна, прошу. Як правильно, вертикально чи горизонтально? Місточок? Ставити. Так. Поклади його горизонтально і трошечки зараз в стороночку, тому що спершу ми з вами виконаємо декілька вправ, а потім я вам скажу, коли ми будемо з вами вже малювати назад цю нашу красиву картинку. У мене моя вже лежить, я вам теж її покажу, а ви мені покажете свої. І так, дітки, давайте з вами спершу згадаємо, що ми можемо почувати себе по-різному. У нас можуть бути різні емоції. Інколи ми веселі, радісні, щасливі, у нас такий гарний день і все вдається. У нас позитивні емоції. А інколи буває так, що ой, щось дощик іде, щось зажурилось, щось притомилися і такі трошки засмутилися. Да? Інколи буває так, ой, хтось на ніжку наступив і розсердилися. Або побачили, павучок повзе, і здивувалися. Або, ой, стало якось так страшно, що воно таке незрозуміле повзе до нас. І ось сьогодні мені хочеться вас питати, який у вас зараз настрій. Давайте, от хто бажає нам просто не словами сказати, а показати своїм обличчям якийсь цікавий настрій. Да? Ось, наприклад, як я вам показувала, здивування. От хто мені теж хоче показати якийсь настрій? У нас знову Каріна піднімає руку, да? Перша. Каріна, а потім буде Вікторія, а потім Злата. Давай. Каріна, прошу. Так. Піднімаю ручки, Каріна, да? І ось так розтягнулись наші губки. Дуже добре. А ну-ка, Вікторія, ти відгадала, що це за настрій нашої Каріни сьогодні? Не відгадала? Ні? Ну, а це сумний, може, був настрій? Ні? Ні? Я думаю, Каріна, що це, мабуть, радісний якийсь настрій. Каріна, скажи нам, який в тебе настрій? Радісний? Це суперовий настрій. Ого, ну це просто такий вищий рівень чудового настрою, суперовий. Дуже добре. Вікторія, а ти нам покажи свій настрій. Вікторія? Покажи нам свій настрій. Вікторія посміхається, і це означає? Хто у нас? Підписано Злата, да? Давай вітатися і знайомитися. Як твоє ім'я?
Злата і Леся, так нік. Як звати тебе? Це мій братик, його звати Артем. Він хоче вам показати нас, і Артем показує. Ага. Ух ти, Артем, цікаво, цікаво. Ну-ну, дуже цікаво. А ти відгадав, який настрій був у Вікторії, у Вікі? Ні, не вгадали? Я гарний. Думала, гарний настрій, правильно, можна і так сказати, гарний настрій. Так, ну-ка, Арсен, ще раз покажи свій настрій, а ми всі подивимося, щас будемо відгадувати. Давай. Ага, так, ми побачили, як наші губки щось так прям скрутилися, колонки розпахнули. Ні, давайте. Яніна наступна покаже свій настрій, відгадає, який настрій був попередній. Яніна, ну-ка підскажи. А ми показую. Це Афіна. Це моє ім'я, Яніна. Афіна. Розкажи, який тебе настрій. Лише покажи ручками або личком. Посмішка в нас, так? Посмішка. Ага. Клас. Ну, це однозначно, бо у нас... Ще... А я Фіна. Красиве ім'я. Дуже гарне. Ну, я думаю, що це однозначно, бо веселий настрій, або взагалі якийсь щасливий, бо ще й очі аж прям сверкають. Так, а ти здогадалася, що такий цікавий настрій нам... показував наш Арсеній, так? Каже, сумний? Сумний? Може, сумний? Бо нам просто не показало його. А, не було на крані. Не, та. Я зрозуміла. Просто сам по собі якийсь сумний. давайте спитаємо, так, будь ласка, ще раз, у нас хлопчик там, де нік, у нас Злата і Ліса. Арсеній тебе звати чи Артем? Нагадай нам. Артем. Артем, от. Ну, то який тебе був настрій? Розсекреть нам його. Здивований. А ти здивований був, значить. От так, був здивований. Що здивований? Що настільки цікавих, гарних зібралося тут дітлахів займатися. Ти аж оп, і здивований. Трохи. Ясно. Дуже добре. Ну що ж, молодці, дітки. Я дуже-дуже теж рада, теж разом з вами посміхаюся, що ви такі активні і так гарно показали свої емоції. Ну, а тепер ми з вами будемо переходити до наших завдань. Будемо зараз дивитись уважно на екранчик. З самого початку налаштуємось. І да, трошки пофантазуємо і порозміркуємо. Подивіться уважно на ось такі декілька картинок, які я буду зараз вам показувати. Нам поступило таке з вами завдання з країни фантазії визначити, що ж тут переплутав художник. Бо там живуть якісь дуже цікаві художники, які люблять по-різному малювати. От так, як їм захотілося. От кажуть, я художник, я так бачу. І ось вони вирішили намалювати такі малюночки. Подивіться уважно на ці картинки. Подивіться ось на першу картиночку, на тваринок, які тут зображені, на рослин подивіться. Чи буває так насправді? Або що ж таке переплутав наш художник? Давайте хоча б декілька визначимо, да, основних цих малюночків, де він все ж таки взяв і трошки собі нафантазував всяке. Що, знову Каріна сама перша, активна? Так, Карін, прошу. Перша картинка. Ай, Каріна. Угу. Треба поміняти. Треба рибку в воду, а зайчика на берег. І там, де човен, треба його убрати, бо в
казці такого не було. І що там крокодил літає, то його треба в море пустити. Да, не літають крокодили, це дійсно помилка така. Ну, тут не вказано, яка точна казочка це, а взагалі кораблі можуть ось так плавати. Правильно намалював художник? Як ти думаєш? Каріночка, зверни увагу, що на кораблику там зверху. Дерево ще треба поставити в... Посадити кудись його, так? Да. В ґрунт, щоб воно там корінячками своїми схопилося і росло гарненько. Там, де на борту баба і діда, треба поставити на сушу біля дома, там, де вони були. І поставити діда біля ріки, а рибка, щоб дивилася на нього. Так, і все-таки те, що там піч, то вона повинна бути в домі, в такому, да, з таким демарем. А ось кораблик, він нормально собі може так плавати. Так? Ану, давайте, молодець, Каріна. Давайте подивимось тоді на другу картинку. Хто нам скаже? Бажаю, піднімайте ручку. Артем, спробуй ти. Сони літають на стульчі на небо. Хто не літає? На стільці не літають. Це ти вирішив картинку із сніговичком, так нам розказати? Так. Да. Ну, давай, кажи. Не літають на стільці. Хлопчики літають на стільчиках десь по небу. Правильно. І ще? Артем не знає ще. А веселка отак взагалі буває? Маточка, підказуй йому. Може, ти знаєш? Не знаю. Ні, з дома не буває веселка. Бо взимку, коли ось так холодно, веселки не буває. Це в основному буває ось якраз так навесні, влітку, коли сонечко світить і йде такий гарненький тепленький дощик. Тоді гарно видно веселку. Тому тут художник нам переплутав наші пори року. Ось так вийшло. Ну що ж, давайте наступну тоді картиночку подивимось. Вікторія, да? Віка. Віка, кажи. Артем ще хоче. Катерина, аквіп. Аквіп на дереві. На дереві щось не те росте, так? Квіп. Квіта. Кавуни. Кавуни ростуть на дереві. Буває так? Ні. Не буває так, ні. Все вірно, це десь там на городі собі гарненько ростуть, не на дереві. Дуже, дуже добре. Так, а хлопчик у нас, он по чомусь там ходить. І ще щось зутаки цікаве на ноги. Віка, буває так, от як хлопчик ходить? Розкажи нам. Ні. Ні, а що це він таки взув на ноги? Санки. Ну, це такі лижі, не так? Не санки, а лижі, так. Для того, щоб десь ковзати ось так по сніжку. А в нас тут навколо літо, травичка гарненька, зелена, тому це, звичайно, так неможливо, де ще й по таких рисах. Добре. І хто у нас іще? Каріна, давай ти спробуєш. Ось тут у нас зверху дерево, тут півник, куска.
Каріночка Колісніченко, розкажи нам, що неправильно намальовано там? Перепутали. Хліб, батони і хліби не можуть рости на дереві. Замість качки пес должен бути, а на даху замість півня якась птичка. Якась, яка висиджує яйця. Можна я додам там, де друга була картинка, снігова? Ну що, що ти тут помітила? Ще там щось? Просто сніговік, просто його перевернули, тільки на попі поставили носик, ротик, глазки і зверху. І ялинку. Ялинка нормальна, а на неї перепутано все. А так, молодець, правильно, іграшки на ялинці теж переплутані. Гарно помітила, уважно. Дуже добре. Молодець. Так, ну, давайте подивимося ось тут, що переплутав художник. Давайте з кожній картинці хоча б щось по одній ознаці, що тут переплутано. Я хочу. Давай, Артем, ти. Пеньок оцей, так? Цікавий такий, замість стільчика. Так. А хто там плаває в акваріумі? Буває так? Артемчик, хто в акваріумі плаває? Пташка. І ще на вертольоті гніздо. А його треба винести там, де в повітря. Так, на вертольоті, правильно, не може бути гніздо. Це хіба що десь на... там деревці, от краще всього. Да, є таке. Давайте ще подивимось інші картинки. Віка. Вікторія. Давай подивимось, що у нас тут на цій картинці. Де мишка, Мама Вікторії, переводьте нам, будь ласка, тому що погано чути. Угу. Носок і шапка висить. Ага. Не там, де треба. Так, і щось ми в тарілочці бачимо таке. Смачне, мабуть. Віка. Ні. Обувь. Де? Життя, да, сандалійки. Обувь. І ми не їмо правильно. Не підходить тоді, переплутано. Ну, дуже добре. Так, давайте ще. А хто внизу картиночку мені може розказати, що тут переплутано? Каріночка, давай ти. Там і сонця, грибочок і ялинка. З яблуками. На ялинці не бувають яблука. Правильно, абсолютно вірно. Бачите? І там далі ще кущик. Угу. І зірки. Так, а чи бувають зірки і місяць, коли день у нас? Ні. Не буває. Тільки сонце. А зірки не уходять, бо сонце їх просто засвічують і вони не видні. Вони видні на такому темному, да, небі, на тлі. А давайте подивимось на цю картинку. Давайте, ось, бачите, де у нас знаходиться жабка? Вікторія, Віка. У гнізді. В гнізді сидить жабка. Буває так? Ей, мам, бачили колись таке? Ні. Ні, не буває так. Правильно, не буває. Так, а давайте щось цікаве ось на іншій картинці. Ось тут щось на пальмі таке цікаве росте. Буває так, Артем? Ні, не буває.
Артемчик. Артемчик, не виключай мікрофончик, ми тобі її вмикаємо, можеш говорити. Такого не буває. А що там не буває? Що там таке є? Помідори не ростуть, і ще поїзд не їздить десь там в повітрі, чи де то він їздить. Угу. А курка? Де вона знаходиться? Десь у хмарах, да? Ми да. І ще на... Не буває. На пальмі помідори. Угу, так. Ну і давайте ще хто. Каріна, мікрофон вімкнений, можеш відповідати. Я друге. Ну, на дереві не ростуть. На дереві не ростуть у нас. Грибочки. Дітинка не можна лижі, там, де діти сідають і катаються, їм не дуже буде, тому що вона спариться і в неї підніметься температура. Це санчата, так, вони ковзають по сніжку. Угу. А ще подивіться, як вона тепло вдягнена. Це так одягається взимку в шапці, правда? Такому в шубці такій теплі. А тут все-таки літо. А ось на останній картинці, Каріна. І ще там ще повітряний змій. Ой, повітряна куля падає вниз. Угу. А її повинно піднімати вверх. Угу. Ну, молодці, дуже добре. А тепер давайте з вами визначимо асоціації. Давайте подивимось уважно спершу, що у нас в зайчик. От ми дивимося на зайчика і одразу думаємо, що ж підходить зайчику, що він може їсти. І бачимо на картинці, що їсть він капуста і морковка. Да, ми вибрали капусту. А як ми не білочки виберемо? Вікторія. Горіхи їсть наша білочка, правильно. От у супчик ми додаємо сіль, а у компотик чи чайок що ми додаємо? Фукайця. Солоденьке, це що? Цукор. Так, дивимось, якщо десь у небі в хмарах літає літачок, так, можемо транспорт такий повітряний визначити, то по воді, що у нас може рухатись? Човник пливе, правильно. Так, дивимось уважно, що у нас тут ножиці – це інструмент, який може ось так різати. Ріже він тут тканину. Так, а ось така пила. Що вона може отак? Дерево. Гляти. Дерево, так. Хорошо. А тепер давайте зробимо невеличку вправу, що я люблю робити. Дізнаємося один одного зараз. Можна, звичайно, любити багато що. Бачите, як на картинці в нас намальовано. Я люблю хокей грати. Це хто такий каже, я люблю хокей? Артем любить грати в хокей. О, хорошо, Артем любить грати в хокей. Дуже добре. Так, Злата теж хотіла сказати? Да? Так, а Злата? А я люблю дуже малювати. Чудово, добре, дуже приємно, будемо знати. А що у нас любить Каріна? Я люблю гратися з кішкою. Ого, у тебе є домашня улюблениця, дуже добре. Так, граєшся з кішкою. Так, далі. А Вікторія, Віка, чим любиш займатись? Я люблю
Я люблю фе-фе. Ще що любиш? Фе-фе. Фе-фе люблю. Фе-фе. Не, все-фе любиш. Все-фе любиш, так? Ну, активно, активно, мабуть, весело. Все-все-все. Коли ти встигаєш цікаво все-все робити. Дуже добре. Так, і ще хтось хоче розказати, чи все? Всі розказали. Карінка розказала, так, Вікторія розказала, і Злата теж поділилася з Артемом. Угу, дуже добре. А тепер встановимо певну таку відповідність. Давайте подумаємо, хто, да, який із цих всіх комашок, тваринок, які зображені ось тут. Ось, наприклад, коли ми з вами говоримо про якусь таку цікаву якість, наприклад, як упертість. Хто може бути упертим із усіх цих тваринок? Хто саме упертий? Каріна, прошу. Упертий як осьол. Як віслючок, да, упертий? Так. Як віслючок. Угу, так. А хто хитренький такий? Хитренький. Злата, прошу. Хто хитренький? Артемчик, голосніше. Хто? Сичка. Як лисичка, так, правильно. А хто може бути таким непосидючим? Таким дуже, дуже активним, рухливим, хоч і завжди бігати. Обіцянка. Мавпа. Мавпочка. Поліаном оце чіпляється і кудись так переміщається. А хто із усіх цих тваринок такий найпрацьовитіший? Працьовитий. Джілка. Джілка трудівниця, ми інколи прям так і кажемо. А хто нам завжди отак надокучає, такий набридливий? Так, ми відмахуємося, такий набридливий, заважає нам. Муха. Муха. Так, да, такий набридливий, як муха. А не повороткий. Так, ведмідь. Пізно переміщається. Ведмідь, да, такий великий, поки він пройде десь так. А такий теж от верткий, такий вертлявий. Щука. Рибка. Ну, рибка, да, такий, наче в'юнок дуже схожий. Щука. Угу. Ну, щука, вона трошки інакше виглядає, вона більшенька така і іншого кольору, ну, але нагадала вам. А тепер давайте спробуємо декілька вправ для очей, наші очі, щоб трішки попрацювали. Подивимося, біля кожного із цих зображень є певна доріжка. От зараз ми по ній будемо з вами проходитись. Ось білочки допоможемо дійти до жолоді, ось дострибати отак. Вверх, вниз, я буду показувати, а ви очима своїми, да, піднімаєте ось так очі, вверх, вниз опустили. І таким зигзагом будемо за допомогою наших очей стрибати. Раз вверх, два вниз. І ще вверх, вниз. Да? Очима дивимось і слідкуємо. І пристрибали ми до наших жолудів. А тепер разом з джілками давайте політаємо. Так, вилетіли, вилетіли. Летимо прямо, прямо. Дісталися до місця. І назад полетіли. Набрали метку і оп, у вулик прилетіли. А тепер літаємо разом з нашими такими гарними метеликами. Вилітаємо і кружляємо біля клумбочки своїм поглядом. Вилетіли, вилетіли, покружляли і оп, зупинилися. І внизу, дивіться, наша лисичка винюхує сліди зайчика і за ним слідкує. Вона ходить, ходить ось так по доріжці, вверх,
обходить, обходить. Очима ведемо і ось так сюди вверх повернули. І ще, вниз, вниз, вниз. Очима всі слідкуємо. Вверх і вниз. І ще по доріжці. І зупинилися. Ось так. Це ми з вами трошки попрацювали нашими очима. Да? Відвернули наш взгляд, зробили невеличку ось таку гімнастику. А тепер, діти, уважно послухайте і вгадайте, справжня ця історія чи вигадка. Зараз з вами подумаємо і визначимо. Подивіться на цю картиночку, цікаво, бачите, тут уже дивишся на неї, стає цікавим, щось таке незрозуміле. Лисиця на сосні сиділа, а поруч ковбаса летіла. Зайчисько у ставок пірнав, він од морквини утікав. Ловили карасі рибалку, як тільки їм його не жалко. Сусідський котик сіно їв, горобчик віслюком ревів, а п'ятитонний самоскіт чимчикував собі, як дід. На нього раптом із полиця напала зла призлюща булка. Рибини голосно співали, попід парканом танцювали, слон мав пенятку і блуха, ну і нісенітниця ха-ха. Ось так. Як ви думаєте, справжня така історія? Чи... Ні, не справжня. Все в цій історії. Бо риби не ловлять других людей, чи хто там зайчив, чи лисичу. Так. А зла призлюща булка, так? Яка на когось там напала. Все в цій історії така вигадка. Це називається нісенітниця. А давайте хтось із вас теж розкаже якусь свою історію цікаву. І ми визначимо, правда це чи неправда. Хто нам хоче розказати історію? Злата, да? Давай. Я жила собі лисиця, і вона полізла на дерево, і потім до неї пристрибала мавпа і сказала: «Чого ти тут лисиця? Ти ж не лазиш по деревах». Лисичка стрибнула у воду, і вона з'їли риби. Ой, яка історія, нічого собі таке з лисичкою сталося. Ну, і давайте з вами подумаємо, це правда чи вигадка? Вигадка, це казочка, так? Де всі якісь такі фантастичні, цікаві герої, вигадні. Молодці, дуже добре. Ну і давайте з вами ось тут знайдемо частиночки наших ось таких тваринок. Да? Я підпишу ось тут номери їхніх частинок, які ми бачимо. Ось так. І ми з вами визначимо. Ось наша жабка, її половинка. Під яким номером? Два. Під номером два. Два. Там де гусі. А де гусі? Під номером один. Під номером один. Там, де равлик. Один. Під номером чотири. Під номером чотири. Під номером чотири. Ведемо. І якась частинка ще в нашій білочці. Під номером три. Ось так. Ведемо під номером
3. Молодці. Ось таким чином ми знайшли всі частиночки наших, да, тваринок таких. Добре, дітки, молодці. Ми з вами зробили наші завдання. Ви дуже гарно справилися з ними. Відповідали, все виконали. Молодці. Де у нас тут гарненький лайк вам? От так. Молодці. І давайте з вами тепер приготуємо все, що нам потрібно для малювання. А нам потрібен листочок, да, або аркуш паперу. Нам потрібні фарби, в когось гуаш, в когось акварель, як у мене. Пензлик і стаканчик з водою нам потрібен. У мене, наприклад, звичайний листочок А4. Він досить такий тоненький. На цей раз не страшно. Візьміть і покладіть його перед собою якось ось тут у мене. Покладіть. Пам'ятаєте, що акварельні фарби дуже-дуже люблять водичку. І сьогодні, якщо у вас є гуаш, то вона теж любить водичку. То треба гарно змочувати її. І ми трошечки з вами пофантазуємо, зробимо з вами таку чарівний букетик таких квітів. Да? Ось, в мене він ось тут. Вийшов ось такий. Але у вас може вийти і свій букетик, тому що ви будете вибирати ті кольори, які вам подобаються. І так їх розташовувати, як вам теж подобається. Так, як ви уявляєте, фантастичні, красиві квіти. Цей букетик буде прикрашати ваш день. І так, ми кладемо перед собою листочок і спершу його ось так згинаємо на частиночки, да? Спробуйте. Бачите, треба ось так його, коли він відкритий, з однієї сторони згорнути на іншу. І ось цю частину ось так прижати, щоб вона гарненько ось тут притулилася. І коли відкриваєш її, то видно ось цю лінію згину. Ніби наш великий листочок ось так поділився на дві частини. Зробіть собі ось так. Якщо комусь щось буде незрозуміло, піднімайте ручку, добре? І запитуйте, якщо є запитання. Так. Готово? Є у вас такий листочок? Да, бачу, що Каріна поставила відміточку. Ну, сподіваюсь, у інших теж. Так, і тепер ми все це ми на столику робимо, так, щоб нам було зручно. Тепер відкриваємо гарненько листочок, його ось так гладенько розкриваємо і беремо свій пензлик. Спершу змочуємо його у водичці, щоб він у нас впитав ось цю вологу водичку. Дивимось перед собою. Набираємо спершу такий салатовий колір, більш світлий. І тільки з однієї сторони ми ось промальовуємо ось такі гілочки, такі невеличкі. Да? Це як стеблинки наших квіточок. Ми зверху вниз ось так можемо пряменько, можемо хвилясто провести. Бачите, я спершу брала більш світлий відтінок, а потім додавала і темніший. Тобто спершу це був салатовий колір, а потім, бачите, такий став більш темний зелений. Так, і знову ж таки, між салатовим кольором я його провожу. Не забувайте змочувати гарненько у водичці. Не так, щоб прямо аж капало з пензлика, але все одно водичкою змочуємо. І робимо стеблиночки. Коли ми це зробили,
ми наш пензлик обов'язково повинні помити. Зробили? Стеблиночки є? Є. Є. Старіни є. Старіна молодець. Все відповідає активно. Ну, інші дітки теж стараються. Молодці, просто не всіх так видно. А тепер ми можемо вже вибрати якийсь красивий колір для наших квіточок. Ми знаємо, що вони в нас десь на стеблинці. І мазочками ось такими, от я взяла фіолетовим кольором трошечки, ось так він мене по листочку погуляв, мазнув верхівочку. Трошки синім додавила. Бачите, більш таким світлим, бузковим кольором пройшлась. Тобто можна додати, робити різного кольору наші квіточки. А це ми квіточки робимо? Що? Це ми квіточки робимо? Так, да, це такі квіти. Ну, вони чарівні, вони такої форми, ну, чимось, не знаю, мені чимось, можливо, і риси нагадують. Ось тепер такий помаранчевий колір, і зверху мазочки, і знизу. Ось в мене вийшло так. Будь ласка, і ви теж зробіть. Пам'ятайте, що все-таки водичку треба додати, щоб не сухим проводити по нашому паперу, а таким більш зволоженим. Є у вас квіточки? Пам'ятаєте, що все це ми робили тільки з однієї сторони? Є? Натніть головою чи покажіть мені, що ви справилися. Скажіть, будь ласка, чи готові ви вже? Чи є у вас квіточки такі самі, як у пані Вікторії? Злата? Майже. Майже. Давайте, дітки. Так, ну що ж, давайте, дітки, ви там гарненько. Тільки з однієї сторони, пам'ятаєте? Нам же треба фокус тепер зробити. Тепер ми з самого початку з вами ділили наш аркуш на дві такі половиночки. Тепер ми там, де в нас одна нафарбована половиночка, ми її закриваємо і зараз будемо ось так проводити долонькою будемо робити такий відбиток нашої картинки. Але не жмакаємо, а все акуратненько так складуємо. І бачите, як я погладила гарненько. Можна чарівні слова сказати. Малюся, малюся, красиво. І проводжу, проводжу. І ви теж так проводьте. Угу. А потім відкриваємо. І в мене ось так з двох сторін вийшли квіточки. Вийшло у вас так? Каріночка, покажи, що в тебе вийшло. А потім покаже Злата. Ух ти, суперово як. Дуже гарно. Нічого. І там зверху як на бабочку похоже. Так. Муся показує, дуже гарно вийшло у Віки. Вікусь, тобі подобається, що в тебе вийшло? Так. Да. Дуже гарно, молодчинка. Трохи фарбовую, щоб було красивіше.
Так, да, дітки, тепер дивіться, я так само подумала, як і ви. Можна взяти ці ж самі кольори, які ви брали для квіточок або для стеблиночки, і все це трошечки гарненько оформити. От що вам нагадуєте, можете зробити силует метелика або стеблиночки, квіточки. Тут уже подумайте, хто як відчуває, кому от як подобається. Зробіть ось так свій особистий малюночок. Бо це так вийшло у мене. А ви художники, ви робіть так, як ви відчуваєте. Ната, покажи нам, будь ласка, що тебе вийшло, сонечко? Покажи нам. Я малюю ще. Ага, добре, ми чекаємо. Так, дітки, молодці. І це у нас вже завершальний етап. Ми вже домальовуємо, дороблюємо свій букетик. Зараз він у нас буде готовий. Будемо показувати. Ми обов'язково чекаємо на фото ваших квіточок в телеграм-каналі. Добре? Не забудьте сфотографувати і в пості там, де під заняттям, в коментарях, розмістіть, будь ласка, свої малюнки. Каріна, дуже гарний букетик вийшов. Чудово. Теж так. Подобається цей метелик зверху, взагалі така краса, так літній настрій. А як ти, Каріна, як ти назвеш свою картину? Дивіться, я навіть не знала, що в мене буде метелик. Ну, отож. Отак це магія. Магічний малюнок, так, дуже гарний. Цьому чарівність нашого з вами такого малювання. Давайте, дітки, от буквально ще хвилиночка, допрацюєте, домалюєте, і я якраз теж завершаю тут цей малюночок. І кого ще буде зроблено, покажете нам. У нас з нами вийшла така дуже позитивна вечірня зустріч. Дуже гарні малюнки повиходили у вас. І багато чого нового дізналися, да? Трошки пам'ять свою порозвивали. Чудово. Творчий вечір. Так. Так, бачите, дітки, от вирішила в своїх квіточках трошечки додати. Роблю таку трошки пишність своїм квіточкам. Ну, от мені так захотілося. Комусь іще там захочеться додати. Можете, да, там, кого є бажання, ще якісь елементи додати. Можна і домалювати, наприклад, того ж самого метелика. Ну, от мені захотілося ще зробити навколо свого букетика ось такий невеличкий фон. Ось такого жовтого кольору. Теж, якщо хочете, можна зробити. Дуже-дуже сильно не можна залазити прямо ж так всередину букетика, тому що все розпливеться. А поверху можна, якщо трошечки, ось бачите, як в мене потрапило колір квітів на колір мого фону і додавив, так? Нічого страшного, можна і так. Ось мені так захотілося трошечки. Так, Злата, бачимо. Ти малювала сьогодні олівцями, так? Так. Да. Тому трішечки не так вийшло, як планувалося, але дуже гарно. Спробуй ще фарбами так само зробити, добре? Коли будуть фарби під рукою. Ти молодчинка, дуже гарно. Буде і фарбами, і так буде, теж дуже-дуже красиво. Так, дітки, ну що, я свій малюнок завершила. Як у вас, хто ще хоче поділитися, хто зробив малюночок? Вікуся ще домальовує, там в неї ще кипить робота, тому будемо чекати її фото роботи в телеграм-каналі. А з усіма будемо прощатися. Гарного всім вечора. Дітки, я вам теж дякую за наступне. До побачення. До побачення, пані Вікторія, до наступних зустрічей. Ми будемо раді вас бачити знову і знову. Вика. До побачення всім.